Є перехоплення в середній зоні, і Донбас проводить свою атаку. Можна віддавати на партнера, кидок, шайба в воротах, 2-1. Ось так. Реалізація контратак зараз стає результативною зброєю Донецького Донбасу. Нібито такі атаки трапляються доволі регулярно в донечан, але чомусь із реалізацією не складалося. А зараз все як по нотах розіграли, і це 2-1. Донецький Донбас вперше в цьому матчі виходить вперед. Завдяки точному китку Артема Поголовкіна, ну і слід звідси.